намагалися перетнути кордон за допомогою провідників. Двоє мешканців Харкова заплатили чоловіку 10 тисяч гривень за супровід до прикордоння в обхід пунктів пропуску. Крім того, ще одна харків'янка за таку ж суму зголосилася довести земляків на власному авто до лінії державного кордону. Після цього туристи мали намір через гори потрапити до Румунії по електронній карті за маршрутом, який придбали у головного організатора схеми за 4 тисячі доларів США. Однак неподалік Держрубежу прикордонники оперативно затримали порушників. Відтак організаторам схеми загрожує кримінальна відповідальність, а стосовно їхніх клієнтів складені адміністративні протоколи.